Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вчора моя колега Алла Самойленко поспілкувалася з народним депутатом України Володимиром Ватросом про новий законопроект для безробітних. Давайте послухаємо, про що він. Основна ідея законопроекту полягала у спрощенні набуття статусу безробітного саме такими особами. Ну, зокрема, перша теза законопроекту полягає в тому, що надавати статус зареєстрованого безробітного потрібно без вимог, що застосовується за звичайної процедури внутрішньопереміщених осіб, у яких відсутні документи. По-друге, потрібно врегулювати питання надання статусу безробітного внутрішньопереміщеними особами, у яких не розірвані трудові відносини з роботодавцем. По-третє, потрібно було встановити максимальний розмір допомоги по безробіттю, який на сьогоднішній день не повинен перевищувати 1,5 розміри мінімальної заробітної плати. По-четверте, слід виплачувати допомогу по безробіттю без особистого відвідування безробітними центрами зайнятості за умови підтвердження і запиту такого статусу в будь-який спосіб. Тобто це може бути телефонний дзвінок, це може бути лист на електронну адресу, це може бути повідомлення іншими засобами зв'язку. Визначити розмір допомоги по безробіттю для внутрішньопереміщених осіб, які не мають необхідних документів, відповідно до наявної інформації в реєстрах та базах даних. Знову ж таки, я говорив вже про те, що безробітний не має, може не мати можливості надати необхідні документи, тому органи, які здійснюють державне управління у сфері зайнятості, матимуть доступ до необхідних реєстрів, в першу чергу, там, до демографічного реєстру, до реєстру, який ведеться стосовно їхнього індивідуального податкового номеру, до реєстру, який веде Державна міграційна служба, до реєстру, які ведуться щодо внутрішньопереміщених осіб, до реєстрів, до яких мають доступ органи Державної податкової інспекції, зокрема в частині звітності, яка подавалася за цих працівників за останній квартал, для прикладу, минулого року, там, чи перший квартал, якщо така звітність подавалася цього року. Також слід не позбавляти статусу безробітного та здійснювати виплату допомоги по безробіттю особам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях та на територіях, яких проводяться бойові дії. Слід розширити можливості програми надання центрами зайнятості застрахованим особам допомоги по частковому безробіттю. Це стосується осіб, які втратили частково свій заробіток, чи фізичних осіб, осіб-підприємців, які втратили можливість працювати і заробляти кошти. Ну і безумовно, основна ідея полягає в тому, що всі ці заходи стосовно формування фонду, надходження коштів, їх фінансування, держава передає Кабінету міністрів і велику частину повноважень безпосередньо забирає відповідного фонду, який був створений. В Суспільній студії сьогодні Сергій Черешня, директор Хмельницького обласного центру зайнятості, та ми поговоримо про те, як працює заклад в умовах воєнного стану. Пане Сергію, вітаю. Мої вітання. Як вчора впродовж програми зазначив Володимир Ватрас, в Україні понад 6,5 мільйонів людей втратили роботу внаслідок агресії. Як змінилась кількість безробітних в області? Дивіться, ми на сьогоднішній день маємо близько 24 тисяч звернень до служби зайнятості, ну, з 1 січня. Це менше трохи, ніж було в минулому році, в цей самий період. На обліку в службі зайнятості перебувало 20 600 громадян, і це теж майже на 23% менше, ніж в минулому році. Маємо з початку року 8,6 тисяч якби нових зареєстрованих безробітних, які в цьому році звернулися, це теж на 14% менше, ніж в минулому році. В зв'язку з тим, що зараз в Україні йде війна, і це почалося з лютого місяця, трошки березень, квітень, бачимо незначне, але зростання порівняно з попереднім періодом кількості осіб, які звертаються в пошуку роботи як безробітні. Чому така ситуація складається в області? Ну, по-перше, до лютого місяця, якби сприятливі погодні умови, була частина безробітних йшла на роботу, ті, які сезонні, які зайняті в сільському господарстві. Далі з військовим станом, коли оголосили, пішла мобілізація, досить багато людей були призвані на військову службу, в тому числі і безробітні, які перебували на обліку
тому що їх була достатня кількість. Деякі люди взагалі виїжджали, просто знімалися з обліку, з центру зайнятості, ну, в общем, тікали, скажімо так, від тих військових дій. Це на початку. Тому ми в останні числа лютого місяця спостерігали таке різке падіння ринку. Тому і от загальні цифри, якщо брати, вони менше, ніж в минулому році. Але потихеньку ситуація якби стабілізувалася. Просто люди почали звертатися і служба почала реєструвати навіть тих людей, які почали переїжджати з інших територій. Спочатку це ті люди, які реєструвалися, які мали статус безробітного на тих територіях, де проходили військові дії, які втікли звітом з агресією, яку устроїла нам Російська Федерація війною. А потім підтягнулися вже ті люди, які і були зайняті на тих територіях, де проходили військові дії. І от якраз із тих причин народний депутат, який озвучив перед по новому законопроекту, виникали, точніше, законопроект був спрямований на те, щоб зняти оті бар'єри, які виникли під час того, коли людина приходила, по факту втративши роботу, але по суті вона є зайнятою особою, тому що вона перебуває по факту на сьогодні в трудових відносинах в роботодавця, хоча і не має заробітку і доходу. Тому і виникли такі юридичні колізії в законодавстві, прийшлось терміново приймати рішення, приймати законопроект, і він такий розроблений і прийнятий сьогодні Верховною Радою, проголосований. Це закон 7275. Він зараз знаходиться на підписі в нашого президента. Коли він буде підписаний, опублікований, він почне діяти, почнуть розроблятися нормативні акти, затверджуватися. І тоді, дійсно, от про що говорив пан депутат, буде можливість людям реєструватися, які, по суті, на сьогодні втратили, є зайнятими особами, але по факту вони є безробітними, тому що вони не можуть здійснювати свої трудові, реалізовувати свої трудові права на тих підприємствах, де вони раніше працювали. Ви зазначили, скільки на обліку, скільки працевлаштовано, зокрема внутрішньопереміщених осіб? Ну, дивіться, якщо взяти, то в нас було працевлаштовано 4,5 тисячі осіб за цей період. Внутрішньопереміщених в нас звернулося більше 1200 чоловік з усієї України. В більшості випадків це Київ, Київ-область, Дніпропетро, Донецьк, Луганськ, Харків, ну, чим там, де Чернігова, багато було людей звернень. З них працевлаштовано в нас було 104 особи. З 1200 було працевлаштовано 104 особи, із них чуть-чуть більше 600 отримали статус безробітного. Ну, в общем, половина людей, які звертались до нас, вони не змогли отримати статус безробітного, від того і не могли отримувати якісь матеріальні виплати, але разом з тим вони отримували консультації, вакансії і все, що супроводжувалося працевлаштуванням на тій території, де вони на сьогоднішній день перебувають. А як отримати статус безробітного? Зокрема, для осіб, які от, про яких ви говорили. Ну, дивіться, стандартна якби, процедура, яка дозволяє отримати статус безробітного. Людина звертається в центр зайнятості, маючи при собі основні документи – паспорт, трудова книжка, ідентифікаційний код, документ про освіту для військового зобов'язаних, ну, для військових там відповідний військовий квиток з позначками, що він там звільнений, бо в них це є трудовою їхньою діяльністю. І це звертається особисто в центр зайнятості, це розглядається і призначається статус, призначається виплата. Для тих людей, які внутрішньо переміщені були, якщо вони вже до того були безробітними, там взагалі ніяких проблем немає, вони просто пишуть заяву, хочу перереєструватися, там, наприклад, там, з Чернігівського центру зайнятості там, на Хмельницький центр зайнятості. І цього достатньо, ми вже по базі просто всі документи. Виплата для них зберігається? Виплата зберігається, все за ними зберігається. Інше питання, коли людина звертається, вона є звільненою особою, але не має при собі всіх переліку повного документів. Законопроект ці питання знімить, але разом з тим, на сьогоднішній день, поки закон не вступив в дію, діють там певні постанови, які уряд швидко прийняв для того, щоб урегулювати питання. Людина має можливість через додаток, через портал «Дія» подати документи, якщо вона звільнена особа була, але немає, або будь-яким доступним способом нам предоставити документи про те, що вона звільнена.
там, наказ, копію, це Viber, або роботодавця правило електронною поштою наказ про звільнення. Тому ця людина так само реєструється, ми перевіряємо її через бази пенсійного фонду, податкової, що вона дійсно на сьогоднішній день не працює і звільнена. І призначається в залежності від страхового її стажу вже й виплата. Або мінімальна 1000 гривень, або другий мінімум, як нас називають, 1800 гривень. А коли вже підляються, роботодавець прозвітує про цю людину, про її доходи, то тоді вже буде її донараховувати в залежності від страхового стажу. Найбільше питання з тими людьми, які от дійсно зайняті були на сьогоднішній день і звертаються, вони вимушено переїхали в будь-яку спокійну територію, яка є на Україні. І отут з ними починаються самі основні проблеми. Люди не можуть отримати статус безробітного, тому що вони по факту є зайняті особи. На сьогоднішній день є діє механізм, коли людина може написати таку заяву роботодавцю, що вона там з такого-то дня просить її звільнити з роботи, нотаріально завірити цю заяву і відправити поштовим зв'язком з, може, з документом про те, що спеціальним поштовим зв'язком відправити, і коли з тою заявою прийти до нас з підтвердженням від пошти, що вона його відправила роботодавцю, і тоді людину реєструють і призначають їй мінімум. От новий законопроект, про який говорив пан депутат, він буде трошки урегульовувати це питання. Людина буде безпосередньо писати цю заяву в центрі зайнятості безпосередньо, і далі в нас буде певний термін для того, щоб повідомити і роботодавця, і пенсійний фонд, і податкову про те, що така людина написала таку заяву, і відповідно того проекту закону, який дали на підпис, на наступний день після того, як людина написала цю заяву, вона буде вважатися звільненою особою, і тоді зможе вже в центрі зайнятості. Відповіді чекати не потрібно від роботодавця? Да, відповіді, просто... поки нормативні акти не розроблені, то відповідно в тексті законодавства немає обов'язку, що має бути відповідь від роботодавця. Просто ми розуміємо, що будуть ще розроблені певні нормативні документи Кабінету міністрів, де сама процедура буде написана. Можливо, це буде просто пенсійний фонд буде ставити в своїх базах, позначках, що людина звільнена. Не знаю, давайте дочекаємося, поки буде прийнято і будуть розроблені нормативні документи, тоді будемо... Поговоримо вже предметно. А кого наразі найбільше шукають роботодавці, які професії затребувані? В нас дуже впала кількість вакансій, яка була, і це якби відповідно. Більшість підприємств так само в перші періоди війни якби призупинили, незрозуміло, що як де працює. В основному працювало сільське господарство. Посівні компанії, підготовка до посівної компанії, сади, обробка. Тому, як правило, більшість 70% всіх працевлаштованих, які були працевлаштовані в цей період, тобто вакансії, які ми мали, це були вакансії сільського господарства. І така тенденція, на жаль, на сьогоднішній день і зберігається. Більшість вакансій, які ми маємо, це є вакансії з аграрної сфери, з питань сільського господарства. Якщо взяти, то в нас майже 30% – це сільське господарство, 24% вакансій – це переробна промисловість, що пов'язано з тим, і по 11% – торгівля, і далі там 7% – транспорт і будівництво, 4%. Це якщо взяти так грубо сфери, з яких були вакансії. А якщо подивитися більш детально, то, по суті, в нас нічого не помінялося. Роботодавці, як завжди, потребують кваліфікованих кадрів з інструментом, які або з обслуговування експлуатації обладнання, це токарі, фрезерувальники, швачки, все, що пов'язано з виробництвом найпростіших професій, друге місце найпростіші професії – грузчики, там, підносчики, різноробочі для будь-яких підприємств. Потім де сфера обслуговування, кухарів шукали досить так багато, продавців багато шукали, так само буде замінність. Водіїв дуже багато шукали, тому що в багатьох випадках хлопців, які працювали водіями, були призвані на військову службу, і в роботодавців були питання до того, що треба цих людей хоча б тимчасово замінити іншими. Тому водіїв шукали на будь-який транспорт з будь-якими документами.
Ну, але є і затребувані бухгалтера, фармацевти були, шукали, хіміків шукали, ну, є різні роботи. Так само залишається питання з медиками, дуже багато медиків так само поїхали в інші, скажімо так, госпіталі надавати допомогу. І було дуже, досить багато було вакансій, особливо з сільських територій, з амбулаторій щодо пошуку медичних працівників. А яка ситуація з переміщеними в область підприємствами з території бойових дій? Є запити? Є звернення їх. В нас є, ну, скажімо так, достатньо, недостатньо, але є запити від тих роботодавців, які переміщаються. Безпосередньо ми працювали з дніпропетровськими роботодавцями, працювали з харківськими роботодавцями, які приїхали сюди. Вони мали перемовини з ними, вони подавали вакансії свої, але наразі вони використовують найману працю в частині, скажімо так, облаштування свого виробництва на тих територіях, де вони тут переїжджають. Це, як правило, загрузочно-погрузочні роботи, прибирання. Фахівців поки ще шукаємо і підшукуємо, але вони тільки будуть готові розпочинати впроваджувати вже виробництво, тоді це питання стане ще більш актуальнішим. Поки це така, ми шукаємо. Ну, їм потрібні і токарі, і зварники, ну, ті самі потреби, швачки, ті самі потреби, які, по суті, і в наших роботодавців на сьогоднішній день так само були затребовані. Є рідкісні професії, там хімік-біолог потрібний, ну, в залежності від підприємства, яке приїде, спеціалізації підприємства, є певні потреби. Ну, шукаємо і серед безробітних, і на повному ринку, і по навчальних закладах, там, по інститутах наших шукаємо, які готують такі напрямки для того, щоб десь запропонувати щось знайти. В більшості випадків ці підприємства переїжджають, скажімо так, з костяком своїх працівників, які потрібні для запуску виробництва. Тому якби питання в кадрах стоїть, але воно вже от не край на сьогодні, воно потрібне. Воно в найближчій перспективі буде потрібне. А які взагалі програми сприяння зайнятості діють у воєнний час? Ну, по суті, в нас відмінена тільки, от, в зв'язку з тим, що нема фінансування, відмінена одна програма – це сприяння підприємницькій діяльності незахищеним верствам населення. Коли ми виплачували допомогу по безробіттю одноразово для отримання, скажімо так, щоб людина зайнялася підприємницькою діяльністю. То от одна ця програма, по суті, на сьогоднішній день не працює, тому що якби нема фінансування на неї. А всі інші працюють. Це програма компенсації роботодавцю єдиного соціального внеску за працевлаштування соціально вразливих категорій громадян, безробітних, або відповідно до пріоритетних напрямків розвитку економіки, якщо вони створюють нові робочі місця. Це програма компенсації внутрішньопереміщеним особам, роботодавцю за працевлаштування внутрішньопереміщеної особи в частині заробітної плати і нарахувань на неї. Як отримати таку компенсацію? Їх є дві таких компенсації. Перша компенсація – це коли роботодавець бере на роботу безробітного громадянина, який був внутрішньо переміщений, бере його терміном мінімум на 6 місяців, точніше мінімум на рік, а половина заробітної плати з усіма нарахуваннями ми за нього сплачуємо. Ну, щоб це було зрозуміло, людина оформляється на рік, і через місяць ми йому заробітну плату платимо, місяць платить роботодавець. І так воно, якби ми платимо за півроку, але це не ми платимо півроку роботодавець, а це помісячно зроблено. То в цій програмі ми відшкодовуємо роботодавцю всю заробітну плату з нарахуваннями, але не більше середньої в області. Друга програма при працевлаштуванні внутрішньопереміщених осіб – це так званих 6500, які на сьогоднішній день от активно працюють. Це незалежно від того, роботодавець працевлаштував безробітну особу чи не без, ну, чи пошукача роботи, який не має статусу безробітного, з числа внутрішньопереміщених осіб. І зразу держава дає 6500 гривень в перший місяць і на другий місяць теж дає 6500. Роботодавець просто працевлаштувавши таку особу, після 5 днів, коли вона в нього працює, подає до центру зайнятості наказ про прийняття, дані про цю особу, копію довідки внутрішньопереміщеної особи і відомість. І ми йому сразу, у нас там є 5 днів
на розгляд, 3 дні на розгляд і 5 днів на виплату такої допомоги. І роботодавець одразу отримує 6500, а на другий місяць, якщо людина далі зберігає зайнятість, він просто подає вже без цих документів ще одну відомість за наступний місяць, і ми ще раз йому 6500 так само перераховуємо. Скільки роботодавців звернулися за такою компенсацією? На сьогоднішній день ми маємо близько 24 роботодавців на працевлаштування 36 осіб таких. За понад 2 місяці війни скільки звернень громадян надійшло на гарячу лінію? І які найпоширеніші запитання? Надійшло багато звернень. Як правило, основні питання були, як зареєструватися, основні питання були, які документи необхідно для того, щоб зареєструватися, скільки у мене буде виплата, які у мене будуть гроші. Дуже багато зверталися, так само питання уточнювали, от якраз вони були там безробітними, наприклад, там в Харкові, як їм тут перереєструватися і чи зберігаються за ними ж ті гроші, чи коли вони поступлять, які ці виплати будуть. Ну, дуже мало питань були на гарячу лінію по тому, що яка у вас є робота, які у вас є вакансії на сьогоднішній день. Але разом з тим лінії працюють, ми перейшли, бо в нас, як правило, гарячі лінії були на стаціонарних телефонах. З початком військових дій ми перевели їх всі на мобільні операторів для того, щоб можна було людям дозвонитися. Дуже багато відкрили інформаційних джерел, створили в Державній службі зайнятості телеграм-канали свої, і канал з консультаціями, і канал з вакансіями. У нас діє робота зараз, там є всеукраїнський такий телеграм-канал, ну, там щодня більше 800 тисяч вакансій по всій Україні, поновлюється. Та. А де шукати інформацію на сьогоднішній про вакансії день, в області? Так само на тому чаті, на нашому сайті, в нашій базі, в центрах зайнятості, на стендах можна подивитися, в спеціалістів проконсультуватися. У нас є більше 170 тисяч вакансій на сьогоднішній день по всій Україні. От, в день ми оперуємо теж біля 1000 вакансій по області, а так в середньому мали 8 тисяч вакансій від роботодавців, які є. Ну, можливості є. На сайтах можна дивитися, навіть на порталі нашому Державної служби зайнятості можна переглянути вакансії, наявні є. Але простіше то робити в телеграм-каналі, там всі, там можна відфільтрувати їх і по території, і по професії, і по зарплаті. Ну, середня по вакансіях, от що б хотів додати, ми не побачили ні зменшення, ні росту заробітної плати по вакансіях, по суті, яка вони були, як в нас була там середня, там біля 7,5-8 тисяч гривень, так вона, по суті, і залишилась. В більшості все ж таки потребують більше вакансій, сьогодні потребують, сфера обслуговування відійшла назад, скотилася. Початком бойових дій більше, це все ж таки робітничі кадри, підприємства, зварники і водії. А от сфера обслуговування, хоча б потрібно і продавців, потрібно і бухгалтерів шукають, але в більшості випадків сьогодні це вже поодинокі вакансії, аніж масові. Тому і от зміни до закону, які там пропонуються, там так само є зміни щодо підходящої роботи. Тому що дійсно на сьогоднішній день і підприємства, і фабрики, які працюють, і військово-промислового комплексу, і швейні підприємства, які в нас в області досить достатньо і багато, які зараз працюють і на фронті шиють, і волонтерськими способами, і так під контракти починають шити. Вони потребують робітничих кадрів, тому і навіть програми по професійні підготовці по навчанню, вони на сьогоднішній день діють і працюють. Це знову ж повернемося до того питання, що ви говорили, які є можливості. Це і навчання, професійна підготовка, перепідготовка. А кількість навчальних програм збільшилась чи та сама? Кількість навчальних програм зменшилась в зв'язку з тим, що не всі, ну, в нас же ще ж розумієте, що все ж таки карантинні обмеження по ковіду працюють. Ми про них якби забули, але вони є. Да? Але вони все ж таки є. Але разом з тим, сьогодні більше навчання, як правило, проводиться в нас на роботодавця на базі через стажування.
через підвищення кваліфікації. Але разом з тим, ви навіть і чули, що і в нас в області навчальні заклади відкривають такі курси, якби волонтерські, безкоштовні. Ну, не всі вони безкоштовні, там і платні курси є, і швачки, і електрогазозварники. Тобто ті люди, які не мають професії такої, але хотіли б її здобути на сьогоднішній день, вони можуть це зробити. В тому числі і через службу зайнятості. Ми зараз от організовуємо групу тролейбусників для міста Хмельницького, будемо готувати, тому що багато людей... За пришвидшеною програмою, так, якщо я не помиляюсь? Ну, всі програми, як правило, вони модульні, але ви розумієте, для того, щоб отримати документ державного зразка, людина має опанувати ці модулі і пройти їх. То програми по максимуму скорочені теоретичний курс, по максимуму збільшений курс практичний. Але все одно, якщо людина йде і вона має отримати документ державного зразка про здобуття якоїсь спеціальності чи професії, вона має пройти цей курс, ці програми і успішно здати іспит. Тому програми вони скорочені до максимуму, але тільки в частині теоретичного курсу через вивчення людиною індивідуально тої тематики, яку вона мала б знати. Але все одно, ну, в залежності від професії, розумієте, не можна за місяць зварника навчити. За місяць швачку не можна навчити для того, щоб вона була повноцінною швачкою. Є курси, де люди опановують машинку, опановують певні види швів, як це зробити, і це зменшує термін навчання. Але це не повноцінна швачка, яка там має провчитися там 9 місяців, 8 місяців по програмі. Але на це йдуть всі свідомо, тому що розуміють, що треба забезпечувати кадрами ті підприємства, які сьогодні працюють на економіку і працюють на те, щоб ми здобули перемогу. Я вам дякую. Про роботу Хмельницького обласного центру зайнятості, отримання статусу безробітнього та подальше працевлаштування спілкувалися з директором закладу Сергієм Черешнею. Залишайтесь Суспільним та будьте обізнані.